Доброго вечора, Віталій Григорович. Доброго вечора. Рада вас бачити в нашій студії. Ви вже третій представник силового блоку, який приходить до нас на програму. І так безпечніше знати, хто ці люди, які займаються нашою охороною, хто оберігає мешканців області. І, власне, сьогодні про це ми більше і поговоримо. Давайте спочатку в кількісному вимірі скажемо, скільки працівників ДСНС на Кіровоградщині ми маємо. Наш гарнізон кіровоградський складається з 2029 чоловік. Серед них це атестований, ті, що носять погони, 1691 чоловік і 338 чоловік. Це особовий склад, не атестований, вільний найм, ну це вільні особи. Яка тенденція за останні роки? Людей побільшало чи менше? Штатна чисельність у нас залишилась така, як і була, але ж постійно є некомплект. Зараз він складав біля 50 чоловік, плюс-мінус. В таких рамках він і тримається. Одні зі служби йдуть, інших приймаємо, ждемо випускників, курсантів, стажування і таке інше. Тобто постійно у нас змінюється фактичний склад, але чисельність, та яка штатна, вона залишається 2020 чоловік на протязі вже декількох років. Ви сказали не комплект, це значить людей бракує. Ми колись обговорювали з Козяковим історію про дільничних, пам'ятаєте, був період часу, коли їх було один на там три села, він просто фізично не встигав обслуговувати територію. Як у вас із цим? Ні, це ситуація та, яка дійсно відповідно виходячи з наших функцій, одні йдуть на відпочинок на протязі року, інші ще не прийшли випускники. Якщо це офіцер, наприклад, він на сьогоднішній день, в нього завершився свій термін служби, він пішов відпочивати, а випускник ще не прийшов, молодий лейтенант. От влітку у нас біля 37 випускників. Тобто із цього некомплекту практично всі в нас перекриються. Нових набрати ми не можемо, тому що за цей період нема випуску. І це текущий, нормальний процес, який відповідає нашим функціям. Угу. Він не перевищує той рівень, який мінімально необхідний. Завжди важлива не тільки кількість, а ще якість. І от чи достатньо якісних випускників ви отримуєте сьогодні, і чи достатньо вишів в Україні, які готують фахівців вашого напрямку? Знову ж таки, повертаючись до попередніх розмов з попередніми гостями, ми говорили з пані Надією Оперчук, яка зараз у всіх на устах, яка кожного дня звітує про ситуацію під в області. І вона говорила, що зараз в Україні майже немає закладів, які готують її фахівців. І це складно. Як ваші ситуації? В нас питання ці відпрацьоване вже протягом багатьох років. У нас є спеціалізовані заклади, які готують наших спеціалістів. Це в місті Черкаси, Львів, Харків, Вінниця. Це з кожним роком розширюється спектр їхнього навчання. На сьогоднішній день вони вивчають рятувальну справу. На сьогоднішній день збільшуються факультети, появляються психологи, які надають допомогу людям в період надзвичайних ситуацій, надають допомогу особовому складу, тому що не кожен може витримати ті ситуації, на яку він виїжджає, з якої приходиться йому справлятися. Тому додатково вводяться інші факультети і великий спектр і піротехніки, які розмінуванням займаються, факультети створюються. І в нас немає, в принципі, проблем із випускниками і з їхньою підготовкою. Хочу відмітити, що дійсно десь більше в практиці вони досягають тих результатів, але вони досить підготовлені, приходять на після базових вузів. Тобто те, чому навчали вас, і те, чому навчають сьогодні, це вже дещо різні речі. Сьогодні адаптовано до викликів сьогодні. Да. Що, до речі, закінчували ви? Я закінчував черкаський заклад в 93-му році. Це було пожежно-технічне училище. Ми були курсантами, 3 роки ми на стаціонарі навчалися там і отримали освіту пожежно-технічну. На сьогоднішній день вже пожежна охорона і МНС об'єдналися, і функції набагато збільшилися. Потім я закінчував вже харківський заклад заочно, і ті освіту отримав, яка необхідна на сьогоднішній день. Але базова була набагато менша, ніж потрібна на сьогоднішній день. Коли ви вступали до навчального закладу, чи усвідомлювали ви ті небезпеки, з якими доведеться зустрічатись, і чи реальне життя відобразило їх, чи все-таки вони більші чи менші? Чесно кажучи, коли
вступав до учбового закладу, тоді я розумів, куди йду. Але от саме ту небезпеку вже ми всі, будучи курсантами, відчули в процесі навчання. Це те ж саме піднімання на вежу 4-поверхової будівлі, на драбині штурмовки. Це досить складно було для вчорашнього учня і першокурсника на сьогоднішній день піднятися по цій драбині. Це піднімання драбині по висувній драбині, автодрабині на 7-й, на 9-й поверх. Навіть такі елементарні речі, які це на першому курсі давали вже нам зрозуміти про те, що ми вибрали складний шлях на майбутнє. Але і деякі кидали заклади, переходили в інші. Приходили в цивільні заклади і таке інше. Але основні люди, ті, які то залишалися і до кінця навчалися, і будували свій характер, і здобували ту освіту для того, щоб в майбутньому могти працювати. Ви сьогодні пробуєте ще підніматися по драбині? Ну, я думаю, аби розуміти свою фізичну форму. Да, ми здаємо періодично і тримаємо і фізичну форму в належному, на належному рівні, і професійну підготовку. Це навіть мої заступники в цьому форматі працюємо. Я їх перевіряю і сам собі не даю розслабитись. До тем серйозних. Зазвичай, коли говориш про рятувальника, да, от уявляється людина, яка має надзвичайні там якісь можливості або знання, а насправді це ж живі люди, яким так само, мабуть, буває боляче і страшно, і все інше. Але, да, звісно, вони мають і якусь підготовку. Наскільки ви були готові до подій на Сході? Тому що Україна незалежна, вона не мала таких викликів перед собою. І не знаючи, достатньо мали хлопці, дівчата навичок для того, аби йти на Схід. Одна історія, скажімо, пожежа або якась інша надзвичайна ситуація, ну, там, на території мирної країни. А інша річ, коли треба брати до руки зброю в тому числі, ви мали, я знаю, інші завдання, там і розмінування, і таке інше, але все одно ти це робиш на території, де йде війна. До цього були готові? Ну, скажімо так, дивіться, якщо взяти місто Донецьк, де базувалося головне управління Донецької області, їм прийшлося при цих подіях особовому складу покинути територію і перебратися в Маріуполь. Зараз головне управління Донецької області знаходиться в місті Маріуполь. Луганська область теж саме, з міста Луганська гарнізон перебрався в Сєвєродонецьк. Це гарнізон, це ті люди, які свідомо розуміли, що їхня батьківщина на цій стороні, а не на тій. Це теж я розумію тих людей, що необхідність прийняти те рішення або залишитись вдома в своїй домівці, або вийти на територію, яку ти вважаєш своєю батьківщиною, і з надією повернутися додому. Ці гарнізони вийшли, розмістилися в цих відповідних містах, де я назвав. Що стосується нашого гарнізону, з перших днів він участвує, це так, як ви визначали вже, це розмінування територій, які підлягали обстрілу, бомбардуванню і таке інше. Потім наші підрозділи активну участь приймали безпосередньо Кіровоградська область, зведені фортифікаційних споруд, залучалась інженерна техніка наша, і досить довгий період вони знаходилися там. Також наші підрозділи працювали і працюють, це я називаю ті функції, які вони до цього часу виконують. Це відновлюють постраждале населення, їхні будівлі. От буквально вернувся зведений загін нашої, вони відновили біля 27 будинків. Вже практично виробили всі матеріали будівельні, які там були. Тобто люди наші дуже відносяться до цього з розумінням і працюють навіть зверх тих завдань, які ми їм ставимо там на місцях. Ну і третє – це робота дійсно в штабі, де здійснюється координація сил Державної служби надзвичайних ситуацій. Туди теж залучаються наші співробітники, безпосередньо їхня підготовка в штабі по залученню, по координації дій. Сьогодні скільки людей перебуває там? На сьогоднішній день у нас перебуває біля 12 чоловік особового складу. Роботи по відновленню будівель завершені в зв'язку з холодним періодом. І розмінування на сьогоднішній день теж по нормативним актам заборонене при низькій температурі, так як це небезпечно для самих рятувальників. Перш ніж їхати на схід, чи люди проходять навчання для того, аби, ну, скажімо, більше розуміти, що їх там чекає?
Чесно кажучи, з тим, що їх там чекає, вони повністю підготовлені в такий мирний час до цих всіх подій. Одне, да, це є постріли, це є бомбардування, це є ті, які для них незручні умови для того, щоб виконувати свої функції. Але це вже на містах, їх там вони проходять відповідні інструктажі, вони проходять, отримують там відповідних керівників. Керівництво здійснює не я звідси, а там, відповідно, вони переходять під керівництво інших і збройних сил, і відповідних посадових осіб, які знають, як їх і куди направити для того, щоб безпечно було для них і виконати завдання, які лягають на... Віктор Ігорович, вони отримують посвідчення учасника бойових дій або якісь інші преференції в зв'язку з тим, що вони працювали в зоні особливої небезпеки? Да, вони отримують учасників бойових дій. У нас вже по декілька ротацій одні ж ті ж самі люди. В принципі, там одні й ті ж самі в нас працюють, то вони всі учасники бойових дій, вони учасник АТО, учасник операції об'єднаних сил. Тобто вони в ці всі. Але ж я хочу теж відмітити, що в нас, наприклад, ті, які в мирний час займаються розмінуванням, вони теж мають статус учасника бойових дій. Тобто вони його мали ще до... до антитерористичної операції, яка спочатку була. Зрозуміло. Десь бок закінчиться війна, і люди повернуться додому, і розміновувати не треба буде так багато. Я розумію, що вона буде, будуть відгуки, мабуть, війни ще довго, як ми ще маємо від інших воїн позбуватися цього спадку, але тим не менш. Все-таки, мені здається, це функція не основна ваша, так? Все-таки ви більш орієнтовані працювати на мирній території. Хотіла поцікавитись вашою думкою. Ми мали нещодавно прецедент, коли частина нашого міста була серйозно пошкоджена, будівлі, комунікації внаслідок стихії. І ваші люди так само відновлювали Балашівку, Лелеківку, будинки. За таких обставин, чи не вважаєте ви, що могли б залучатися добровільні бригади? Європа йде різним шляхом. У них, скажімо, там є добровільні бригади, які займаються і пожежною охороною, в тому числі, і такого змісту подіями теж опікуються. А з вищого рівня якісь небезпеки вже беруть на себе професіонали. Іноді підпорядковуються муніципалітету такі добровільчі бригади, так само, як часом і навіть професійні пожежні рятувальні служби муніципалітету. У нас же це державна вертикаль. Ну, станом на сьогодні це так. Як ви вважаєте, чи варто й нам піти подібним шляхом? Скажу вам, даний шлях, він визначений вже реформуванням Державної служби надзвичайних ситуацій. Що це означає? В нас передбачає реформування створення місцевої пожежної охорони, підрозділів місцевої пожежної охорони. Це, якщо більш детальніше сказати, от у нас на сьогоднішній день 49 створено ОТГ. 49 ОТГ на карту нашої області, згідно постанови Кабінету міністрів, передбачається виїзд пожежного автомобіля до місця події. Це 20 хвилин в сільській місцевості і 10 хвилин в міській. Від залежності від покриття дорожнього, погодних умов і таке інше. Коли ми вирахували швидкість автомобіля, це десь склало 15-20 кілометрів. От ми взяли підрозділи державні, які в нас знаходяться на території нашої області. На карту нанесли радіуси їхніх виїздів. Це 15-20 кілометрів. Оці зони, які залишилися без виїздів, це зони, на яких необхідно створити підрозділи місцевої пожежної охорони. Ми нанесли туди кількість підрозділів, і в нас вийшло із 49 об'єднаних територіальних громад необхідно створити 55 підрозділів місцевої пожежної охорони. З цих 55 підрозділів 25 в нас вже функціонували до цього. Вони утримувались на базі колишніх селищних і сільських рад. І 30 нам необхідно створити. Необхідність їх створення в чому заключається? Це так, як ви говорили, дійсно прийняття ними перших заходів по ліквідації надзвичайної подіючі ситуації. Якщо взяти колишній район і підрозділ наш, в деяких районах відстань до
крайнього села, яке на території в зоні обслуговування цього підрозділу знаходилось, було біля 50 кілометрів. От якщо 50 кілометрів автомобілю на проїхати туди при нормативній 15-20 хвилин, можете уявити, що буде з тим будинком житловим, який там мазанка із горючих матеріалів, поки доїде наш автомобіль. От для цього концепція і реформування передбачає створення місцевих підрозділів. Це як дільничний, тільки в версії рятувальників. Так, так. І, скажімо, ще відмітить слід те, що навіть той підрозділ, він виїжджає туди першочергово. Він здійснює заходи по ліквідації пожежі і стримання її в тих межах, які вона набула до їхнього приїзду. Поки не доїде наш автомобіль. Доїжджає наш автомобіль, і вони повністю ліквідовують. Якщо це будинок незначний, сільський, то навіть ці підрозділи, вони самі впораються. І вони врятують вчасно ту людину, яка мала б там задихнутися або згоріти. І ліквідують цю пожежу, якщо вони утримуються, якщо люди там отримують заробітну плату, і якщо їх взагалі створили на території тої ОТГ. Що стосується наших підрозділів, вони залишаються. Якщо на території тої ж ОТГ буде, не дай Бог, горіти об'єкт з масовим перебуванням людей, вони не впораються своїми силами. Там включаються наші підрозділи, відповідно від характеристики пожежі і об'ємів, приймається рішення мною, стільки залучити туди підрозділів з інших районів, з інших навіть областей залучається, і що це масштабне. Додатково використовується інженерна техніка, додатково застосовуються ті сили, які необхідні при характерності тієї чи іншої надзвичайної події чи ситуації. Але чи є на це ресурс? Я правильно розумію, що це самі громади мають фінансувати? Так, так. Що кажуть громади? Значить, в нас 4 грудня відбулась нарада під головуванням голови облдержадміністрації, які чітко ми розставили завдання новообраним керівникам громад і міським головам, і керівникам районів також, про те, що їхні функції на сьогоднішній день вже заключаються не лише в тому, що вони повинні там займатися господарчими питаннями, такими іншим. Перша їхня функція – це безпека людей. Вони несуть відповідальність за те, щоб люди безпечно почувалися на території. Це не значить, що вони просто несуть відповідальність. Вони, перше, повинні забезпечити їх навчання елементарним правилам пожежної безпеки. Вони повинні на облік взяти всіх категорії неблагонадійні сім'ї, багатодітні сім'ї, малозахищені сім'ї, одинокі престарілі. Вони повинні бути на окремому обліку. Це та категорія людей, яких через соціальні служби вони повинні постійно перевіряти, як вони, тому що вся загибель і всі пожежі йдуть звідти. Це основна їх функція. Інше, слідуюче, це йде створення місцевої пожежної охорони. Якщо на території ОТГ виникла пожежа, і по нашим показникам там повинна бути створена, а вона не створена, місцева пожежна охорона, відповідно, керівник вже буде кримінальну відповідальність нести за те, що там загинула людина. Ми доїхали, погасили там за півгодини і не встигли врятувати, тому що відстань там біля 50 кілометрів. Він буде нести кримінальну відповідальність за це, якщо там є загибель або великі матеріальні збитки. Це ми їм довели і дали їм зрозуміти, що потрібно починати. Слідуючий той фактор, який піднімали ми на цій нараді, це виконання заходів протипожежних на об'єктах, які в них на баланс переходять. Зараз багато об'єктів переходить на баланс. Заклади освіти, культури, охорони здоров'я, соціальні. Соціалка. Да, оці всі заклади переходять їм, і цей перехідний період може бути в деякій мірі трагічний, тому що ті, які в кого вони на балансі були до цього, ще трохи були ознайомлені з відповідальністю, нові ще не зрозуміли цю відповідальність. Тому ми, щоб зм'якшити цей перехід і зробити його такий більш безпечний, ми їм провели цю нараду, що ви відповідаєте, ви повинні фінансувати ці заходи. Коли, наприклад, виникає якась подія, от по одеському прикладу взяти коледж, виникла подія, почали розбиратися, і факт в тому, що на рахунку, ну це засоби масової інформації, я там не можу зробити якийсь аналіз або стверджувати, але засоби масової інформації відомо, що на рахунках були кошти, але не була влаштована чомусь пожежна сигналізація, яка б на порядок швидше б автоматично дала змогу спрацювати і викликати підрозділи, і не розповсюдилась пожежа вже на 3 поверхи.
Я до чого веду, що якщо виникатиме на території ОТГ пожежа, на об'єкті, на балансі, балансу утримувачем якого є ОТГ, вони будуть перевірятись кошти, куди вони спрямовувалися. Пріоритетність виділення коштів. Якщо вони десь заривалися якусь трубу, незрозуміло, то будуть якісь правоохоронні органи проводити паралель. Чи створювалася місцева пожежна охорона, чи виділялись кошти на виконання. Я вашу думку зрозуміла. Віталій Григорович, це не схоже на перекидання, на гру в гарячу картоплю, знаєте, коли перекидають відповідальність. Яка тоді ваша функція? Ось, скажімо, ви їм довели, розписали цю всю історію гарно в картинках, що може бути, зі слайдами, а тепер вони пішли там чи поїхали додому думати, що їм далі з цим робити. Ви їх супроводжуєте якось? І яка ваша все-таки відповідальність? Чи вона лишається? Дивіться, це не додаткові якісь повноваження, які ми їх перекинули з наших плеч на їхні. Угу. Ці повноваження, вони були завжди на балансоутримувачах. Якщо це державна структура, наприклад, об'єкти, які підпорядковані мені, я відповідаю за їхню протипожежний стан. І відповідає держава. Якщо вони на балансі ОТГ, значить, вони повинні відповідати. Перед тим, як обиратися, людина, я б, наприклад, зрівняв би, а стоїть ли мені туди йти, відповідальність нести за ті об'єкти, які нічого знаходяться. Нічого, при вашій відповідальності можна не боятися. Тобто, треба оцінити, чи зможу я забезпечити людей безпеки. Що стосується нашої участі в цьому, ми здійснюємо перевірки державних органів, ми здійснюємо перевірки місцевих органів, ми здійснюємо перевірки на балансі об'єктів, які знаходяться на балансі місцевих органів влади і таке інше. Тобто ми здійснюємо перевірки, це не значить, що ми приїхали, там, закрили і поїхали. Ми надаємо постійну допомогу. Ми навіть той захід, який ми провели, ми могли б не проводити. Ми перевірили в об'єкти, я б склав би приписи і все. Я б себе зняв відповідальність, вручив би кожному ті об'єкти, які на сьогоднішній день пожежонебезпечному стані, я подав би на судовий позов для того, щоб їх припинити діяльність, і все. На цьому мої функції закінчились. І, скажімо так, якщо б там виникнуло, щоб я прикрився б цими, скажімо, бюрократичними заходами і все. Але ж я бачу свою функцію практичну, яку ми можемо в наглядових функціях зробити. Це перше, перевірить. Друге, людям роз'яснить новообраним. На сьогоднішній день мої заступники за моїм наказом зараз проводять зустрічі з кожним керівником ОТГ по цим питанням, які я виступив по онлайн-конференції, ту, яку ми проводили з головою облдержадміністрації. Потім кожен керівник району нашої, що в 4 утворених районах, він буде нести відповідальність. І я буду кожен місяць з нього питати, що робиться в кожній ОТГ. Що робиться, чи створюється місцева пожежна охорона, чи виконується захід. Тобто ви не залишаєте? Ні. Чи ви не володієте інформацією, держава їм дає гроші на ці заходи? Чи вони мають в своєму бюджеті їх знайти? Дивіться, є, ну, в них, чесно кажучи, я в їхню фінансову діяльність Я розумію, можливо, але ви просто знаєте. Але ж є фонд регіонального розвитку. Угу. От на сьогоднішній день, хто подав, туди подають проекти, готові для того, щоб отримати кошти на розбудову місцевої пожежної команди охорони. Тобто нас тільки один проєкт на всю область був в тому вигляді, в якому можна подати. От той голова ОТГ, який дійсно десь хоче це зробити, то я думаю, треба розпочати з проєкту. І там повністю дають 2 мільйони, 2-3 мільйони необхідно для побудови нової будівлі. Ну, в багатьох це пристосовані будівлі, це вже готові гаражі опалювальні, де вони цілодобово можуть утримувати автомобіль під чергуванням і все. Там один водій, один пожежний, тобто два чоловіка чергують сутки, троє. Це виходить, там 8 чоловік всього особового складу. Тобто це реально? Так, це реально для навіть незначних ОТГ. Тепер про гроші для вас. Керівник Офісу Президента в своєму Фейсбук сказав, що оборонний сектор буде краще фінансуватись. Це було не зараз, це було раніше, але тим не менш. І це стосується не тільки вашого відомства, але, зокрема, він сказав, що у проєкті держбюджету передбачено збільшення видатків і на ДСНС. Йдеться про повені та лісові пожежі, які нам дали розуміння, що це вкрай необхідно. Отже,
Як у вас взагалі з грішми? Як у вас з матеріально-технічною базою? І чи допомагає вам область? От ми зараз говорили про те, що ОТГ мають підтримати фінансово, в тому числі, і шукати такі можливості свої команди рятувальників, але на рівні Кіровоградщини програми, можливо, якісь діють, і ви теж відчуваєте підтримку? Ну, що стосується нашої забезпеченості, я скажу, що наші підрозділи на сьогоднішній день повністю готові до функціонування і виконання своїх функцій, забезпечені всім необхідним. Що стосується фінансування оборонного комплексу, да, ми входимо в Державна служба надзвичайних ситуацій. 267 мільярдів гривень ніби як має отримати в цьому році весь цей комплекс? Весь. Так, увесь. Ну, ми туди входимо, звісно, частка є до СНС, але це на рівні держави, скажімо, для нас ці показники невідомі, і ми їх не, в якому разі не коригуємо. А що стосується підрозділів, ми забезпечені, я можу провести аналіз останніх років, це висока забезпеченість, модернізація служби, що в напрямку реформування, як в напрямку реформування, так і в напрямку забезпеченості. Ми за останні роки отримали автомобілів на порядок більше, ніж за весь період незалежності України. Ми отримали сучасні автомобілі, це ті автомобілі, які виробляються з кожним роком, береться. Якщо є недоліки технічні, то вони починаються з водія автомобіля, який на ньому працює, який працює на всіх агрегатах цього автомобіля. І запити беруться звідти. На сьогоднішній день вже другі, треті зразки приходять взагалі без недоліків і з високою модернізацією. Ми отримали, ну, практично, якщо взяти основну нашу пожежно-рятувальну техніку, то в нас вона вже замінена на 47%. Тобто це за 2-3 роки. Це дуже високий темп, і якщо, ну, ще 2-3 роки, ми повністю будемо на новітній техніці. Основна практично у нас замінена. Що стосується ще раз по фінансуванню і по модернізації, я б хотів би відмітити, от дійсно, ті, якщо раніше ЗІЛ, там 131-й, 130-й ЗІЛи, вони 2,5-2,450 куба води вивозили, і це, ну, хватало там на 10 хвилин гасіння пожежі. Нові МАЗи вже вивозять 4 тони води. Зараз розробили, і в слідуючому році, здається, до березня місяця кожна область повинна отримати 8-кубові автомобілі розроблені. 8 кубів можете, ну, порівняти 2,5, грубо говоря, куба і 8. Це набагато збільшить роботу пожежного підрозділу без постановки на протипожежне джерело. Угу. Тобто для того, щоб автомобілю подати воду, те, що знаходиться в цистерні, йому вистачає 10-15 хвилин. Угу. Якщо немає поряд гідранта, пожежного водоймища або там ставка і пірса, щоб до нього під'їхати, автомобіль практично погасити пожежу не може. Тобто без стороннього вододжерела. Восьмикубовий автомобіль, він зможе, навіть якщо не загасить поодинокі пожежі, то він дасть можливість іншим підрозділам встигнуть на допомогу приїхати із цистерн провести послідуючі гасіння. Тобто це набагато, я скажу, ця модернізація, ефективність і забезпеченість, вона врятувала не одне життя. Область витрачає на безпеку своїх громадян? Да, в нас є програма цивільного захисту, вона приймається, ми зараз будемо на нове скликання виносити, продовжувати, і там передбачені всі заходи цивільного захисту, заходи пожежної безпеки, фінансування відомств і таке інше. Там багато розділів, вони практично по області, ми вже його відпрацювали, я провів останні наради, і будемо надавати пропозиції спочатку голові адміністрації, потім голові обласної ради, для того, щоб з депутатським корпусом працювати, роз'яснювати, щоб її прийняти. Ми сьогодні з вами говорили вже про те, що треба тримати в гарній фізичній формі. Техніка – це одна річ, а ще треба, щоб люди були в гарній фізичній формі. Ви сказали, що ви дбаєте про те, аби ваші підлеглі були в гарній фізичній формі. Ми можемо спостерігати навіть, як ви працюєте в спортзалі. От завжди я хотіла спитати у вас, це для того, аби ваші підлеглі розуміли, що ви теж працюєте над собою, для того, аби в цілому користувачі Фейсбуку і журналісти, які теж черпають звідти інформацію, знали, що ви в добрій формі.
А, і, до речі, давно не бачили таких світлин, ще, здається, там серпнем датовано останнє. Ви перестали ходити в спортзал? Ні, я займаюся регулярно, по сьогоднішній день, і навіть в умовах там коронавіруса нахожу час і нахожу можливості для того, щоб підтримувати свій фізичний стан. Це, може бути, з одної гантелі можна зробити безліч вправ, які замінять повністю роботу у спортзалі. Що стосується світлин, то я вам так скажу, якщо хоч один там юнак, побачивши мене, пішов в спортзал, я буду рахувати, що я займаюся правильно і займаюся тим, чим потрібно. А я вам можу привести приклад, що навіть коли я йду в спортзал, то у нас набагато співробітників збільшилось, які ходять, набагато помінявся інтерес. Ми на одному, скажімо, якби на одному язикі розмовляємо і розуміємо одне одного, тому що якби кожен хоче зайнятися тим, себе розвинути. І більше навіть у нас багато команд, які ми там по всім видам спорту стараємося тримати призові місця. Але я до чого, що ми інтерес весь в цьому особового складу, щоб нам щось кубок завоювати, інше, щоб нам розвинути не тільки те, що там пожежно-прикладний спорт, то який базовий у нас. Ми займаємося футболом, волейболом, є добрі команди, є добрі співробітники, які дійсно в них високі показники. Я дивувався, що ті чи інші спортсмени вони могли б стати видатними спортсменами, але вони посвятили простий рятувальник в нас працює, але він міг би стати, там, я ж говорю, висококваліфікованим спортсменом. Але він працює в нас простим рятувальником, і я цим пишаюся. Наступне моє питання. Ви сказали, ви забезпечені технікою, і це прекрасно. Наступне питання, чи забезпечені люди гарною заробітною платою? Колись рятувальники отримували житло, наприклад, від держави. Сьогодні можемо таким похвалитися? Так, у нас зараз працює лізингова програма, яка дійсно, принцип і в чому, чим людина більше працює, тим їй менше виплачують за житло. Першочергово там, здається, держава половину гасить всієї суми. Якщо, наприклад, там ще й дружина працює, це збільшується відсоток, який держава гасить за викуп цього житла. Якщо додається діти, ще збільшується. І практично там, якщо весь цей комплекс максимально набрати, то половина житла оплачує держава. Це дуже приклад, який стимулює людей йти до нас на роботу для того, щоб отримати швидко це житло. Це любий лейтенант, який приходить випускник учбового закладу, він може повноцінно проживати завдяки цій лізинговій програмі. І йому необхідність там до двох тисяч, здається, деякі тисячі гривень місяць платить за викуп цього житла. Це незначна сума для того, щоб все спокійно почувати, розуміти, що це твоє житло і на майбутнє ти захищений в цьому напрямку. Лізингова програма ця працює, ну і в нас будинок добудовується, який сьогодні є біля старого автовокзалу. Ох, він не будується вже стільки років, скільки я пам'ятаю себе. Так, це будівля, яка була, здається, ще в 2003 чи 2004 році передана нам, вона в такому аварійному більш стані була, але ж ті часи, якби, думали її відновити попередні керівники, але так вийшло, що один рік профінансували, не вистачило коштів, не то, що не вистачило, їх вистачило там на мінімум, і, скажімо так, 3 роки назад. Я 5 років на цю посаду заступив, але десь 3-4 роки назад, коли я проаналізував цей будинок, в нього не було покрівлі, вона протікала. Якщо туди не вжить заходи, він би просто розвалився на 2 частини, тому що вся вода йшла всередину того будинка. Коли я доповів керівництво, прийняли рішення профінансувати. І основну суму 3 роки назад профінансували, це завдяки якій це була покрівля зроблена, фасад, всі наружні роботи, заведені комунікації. І на сьогоднішній день він більше 90% вже в готовності. В цьому році нам профінансували біля 1 мільйон гривень, там, по-моєму, 980 тисяч, це не та сума, яка дала б змогу нам його добудувати. Ну, ми в будь-якому випадку подали на слідуючий рік фінансування там
здається, 2,5 мільйона, щоб його завершити. Нас залишилось благоустрій території, там, по-моєму, сходові клітини доробити. Такі. Я у вас ще питала про заробітні плати ваших співробітників. В контексті чого, в тому числі? Ви здійснюєте і наглядові функції, їх чимало. Зокрема, наприклад, ви перевіряєте особливо пожежонебезпечні об'єкти, в тому числі, наприклад, заправки. Ви сьогодні згадували, що відбулася пожежа в коледжі в Одесі, і вона, на жаль, забрала багато життів. Хтось же мусив подивитися, чи там все добре. Відповідальність керівників закладу – це одна історія. Але хтось із людей, які якби розуміються на цьому і здійснювали нагляд, теж мали би додивитися це. Да? Відтак, чи можуть мешканці Кропивницького, інших міст нашої області бути спокійними, що абсолютно ваші функції виконуються якісні, що немає місця корупції, коли, наприклад, десь на якійсь заправці працівник ДСНС каже «все, окей, підписує», а насправді вона потім вибухає або ще щось трапляється? Бачите, в рамках реформування в нас наші наглядові функції, вони більш спрямовані на запобігання надзвичайних ситуацій. У нас, якщо взяти перевірку об'єктів, от, наприклад, раніше об'єкти, кожен об'єкт перевірявся кожен рік, незалежно там, від його форми власності, незалежно не площі, від пожежонебезпечного стану і таке інше. Він перевірявся раз в рік. На сьогоднішній день перевірка об'єктів у нас здійснюється, об'єкти високого ступеню ризику перевіряються раз в 2 роки. Об'єкти середнього ступеню ризику – раз в 3 роки, а об'єкти незначного ступеню ризику – взагалі раз в 5 років. Тобто це процентів на 70 зменшилась взагалі кількість об'єктів, які підлягають перевірки. Чому? Тому що, наприклад, фізичні, юридичні особи, які на спрощеній системі, їх взагалі не перевіряють. Це так держава допомагає уникнути корупційних діянь? Ні. Чи тиску з боку наглядових органів? Я вам поясню. Це добрий шлях, але добрий шлях для підсвідомості. Сумлінних відповідальників? Ні, для підсвідомості керівників і власників об'єктів. Тобто тут працює цей європейський шлях, по якому здійснюється профілактика, і він добрий. Але ж тут іде довіра тому ж керівнику. Який. Так, я ж кажу, це розраховувати на сумлінну відповідальну ставлення до свого нас об'єкту. Люди не зрозуміли. Ви ж бачили Tokyo Star керівник, власник, вірніше. Ну, він повинен, це його була відповідальність по великому рахунку. Він, великі були порушення, взагалі там не допускалося готельного комплексу. Вони там зробили. Тобто, ви за те, аби перевірок було більше? Ні, я за свідомість тих керівників, щоб вони не бачили в своїх об'єктах лише заробіток і своє якесь збагачення, щоб вони бачили, що там життя людей, що це готельний комплекс, і якщо це взагалі об'єкт з масовим перебуванням людей, багато, я скажу, керівників, яких я поважаю, вони виконують заходи для того, щоб взагалі потім забути за нашу службу як наглядовий орган. І оце я вважаю правильно. Ти раз виконав, і все, і ти забув за це. І в нас же ж об'єкти перевіряються, ще принцип перевірки. Якщо цей об'єкт перевірили, і там нема недоліків, він перевіряється навіть через 10 років. Тобто доходи. Він переходить на ступінь ризику нижче. Uh-huh. Якщо він доходить до незначного, перевірили ми раз, він виконав, друге, все, ми туди не ходимо 10 років. Значить, керівник сам розуміє, це передбачає наше реформування на сьогоднішній день. І це, uh-huh, я вважаю правильно. Тому що не повинні ми кожен день за керівника дбати про його бізнес. Вже відкрився сезон ожеледі. І вже, мені здається, ви навіть почали надавати допомогу деяким водіям. Багато випадків вже є. Так, і я думаю, далі буде. Тут у мене завжди виникає питання. Ви спрацювали, тому що витягали когось з допомогою БАДА, чи як правильно називається ця техніка? БАД-2, інженерна БАД-2. Техніка в нас залучалась 4 грудня, був так. Випадок. У мене завжди питання. Це те, що ви зробили свою роботу, ясно. Це дорожники не зробили свої роботи, раз так багато випадків, коли доводиться вам включатися?
Ну, тут теж ми, в нас злагоджені дії всіх і дорожніх служб, і всіх служб цивільного захисту. Сюди входить і поліція, і енергетичні служби, якими координацію яких здійснює голова облдержадміністрації. Ми співпрацюємо, і в даному випадку вони надавали допомогу, але їхня техніка не справилась. Там, коли фура злетіла, по-перше, це високий був, з високої висоти вона впала. Її звернуло так, що її розтягнуть, навіть там навіть потужніші крани не могли. Ну, в цьому випадку так. Ми, коли вже не справляється той представник, скажімо, тої служби, на яку ці покладені завдання, тоді включаємося ми. Ми за моїм рішенням відправили туди на тягачі БАТ, і він дійсно справився і витягнув, і ми поставили її на ноги, вона відправилася, там, здається, в Кременчуг, вона десь із-за кордону в Кременчуг, Полтавську область їхала. А загалом, така часта необхідність вас залучати до ситуації, коли ви рятуєте автомобілістів, це проблема дорожників? Значить, невчасно посипають? Ні, в даному випадку там це була... Це в даному випадку, а загалом? Скажімо так, що декілька років назад були такі випадки, що то не посипали, то не встигли зупинити автомобілі, і вони затор утворили. Зараз ми настільки це вже відпрацювали, що в нас з цим питань немає. У нас, якщо виникає там в осінньо-зимовий період якась негода, наприклад, там висока інтенсивність снігу, перше, там поліція перекриває для того, щоб в'їзди і виїзди. Ми перекрили, ми утворили площадки для відстоя техніки, для того, щоб дорожники встигли розчистити. Якщо дорожники вже розчистили дорогу, вони потихеньку пропускають спочатку транспорт загального користування, там автобуси, потім доходять до фур і пропускають їх. Якщо це ми не встигли зробити, одна фура перекриває дорогу і утворюються затори кілометрові. І отам починають люди замерзати, отам ми починаємо їх витягувати. Отам у вас в області комунікація нормальна? Так, да, комунікація, я, скажімо так, впевнений і відпрацьована на 100%. Це можна просити снігу, да, в небесах? Так, будемо старатися справитися. Багато служб були реформовані, я маю на увазі оборонного комплексу. Військові, тому що війна, і тому що стало зрозуміло, що в нас армії, ну, вона була номінальна, і зараз її підсилюють. Скажімо, там медики, ось зараз побачили люди, що їх теж необхідно підсилювати. Правоохоронці змінилися, тому що вони стали, тепер була міліція, стала поліція. Чи відбулися якісь знакові реформи за останні роки у вас? І чи потрібні вони, і чи варто нам на них очікувати? Ну, так, те, що я вже зазначав раніше, в нас серйозне проходить реформування, і от навіть по наданню допомоги людям, якщо взяти комплектацію автомобіля, я вже зазначав, яка була там 3 роки назад, 4 роки назад, і зараз. Зараз ми з одним пожежним автомобілем при виїзді його на надзвичайну ситуацію, навіть не пов'язану з пожежами, можемо надати кваліфікаційну допомогу. Друге, рятувальники. Вже, якщо раніше, в 2004 році об'єдналась пожежна охорона з Міністерством надзвичайних ситуацій в одну службу. Доповнилися до цього функції, це, скажімо, піротехніки, яких раніше не було, доповнилися кінологи, пошукові групи, аварійно-рятувальні групи. Тобто комплекс такий серйозний і потужний взятий на нашу службу і відповідальність, що порівняти із 2004 роком це взагалі неможливо. За останні 3 роки і взагалі останні роки, які проходять реформування, це ті потужні функції, які ми взяли на себе, ці дві служби. Вони розвиваються, розвиваємо їхню ліквідацію, вміння це робити. За рахунок модернізації техніки, за рахунок навчання особового складу, ведення нових, так як сказав, факультетів, навчальні заклади, розширення їх функцій, обмін опитом. Багато в нас зараз закордонних таких відряджень особового складу, де вони навчаються, як і в Сполучених Штатах працюють, які додаткові можна вжити заходи при там лісових пожежах. Але там, якщо це лісова пожежа в Каліфорнії, якщо лісова пожежа в нас, це різні лісові пожежі, різна застосовується тактика їх гасіння. Але ж це все навчаємося, розвиваємося, і все це в нас проходить. Великий крок зроблений, так як я зазначав,
в нас в наглядових функціях. Це теж, можна сказати, реформування. І дуже серйозне реформування. Тобто ви сьогодні і так вже інші? Так. Да, в нас виключена в наглядових функціях, виключена взагалі корупційна складова. В нас, якщо взяти всі перевірки, вони вводяться в комп'ютеризовану систему. Це аналізується. Якщо не вживаються заходи, система видає, що необхідно припинити діяльність об'єкта. Якщо не припиняється діяльність, значить закріплений інженерно-інспекторський склад не вимагає того. Значить, ми приймаємо заходи вже до того інспектора, за яким закріплений відповідний об'єкт. Тобто тут не відійдеш від того, щоб домогтися виконання заходів. І причому це все автоматизовано, комп'ютеризовано, зроблено на високому рівні. Я вам дякую за сьогодні за розмову, Віталій Григорович, і бажаю нам усім спокою на Кіровоградщині і за її межами в державі в цілому. І дякую вам за те, що ви і ваші люди нас оберігають. Дякую вам.